Вітаю, в ефірі новини. В студії для вас працює ведуча Ярослава Антошевська. Двом хмельницьким поліцейським, яких вчора затримали у Хмельницькому співробітники Служби безпеки України та військової прокуратури, обирають запобіжний захід. Про це повідомила прес-секретар військової прокуратури Західного регіону Юлія Галущак. Каже, слідчого головного управління Нацполіції в Хмельницькій області та керівника одного з підрозділів управління затримали під час одержання неправомірної вигоди у розмірі 1300 доларів США. За ці гроші, за словами Юлії Галущак, правоохоронці мали допомогти призовнику отримати відстрочку від служби. Кошти виявлені та вилучені у повному обсязі під час проведення огляду місця події. Наразі проводяться першергові слідчі дії. За результатами їх проведення будуть вирішені питання щодо повідомлення обом корупціонерам про підозру. Обрання запобіжного заходу, прокуратура клопотатиме про це під варту та відсторонення від займаних посад. 40 випадків захворювання на кір за тиждень зареєстрували на Хмельниччині. Як повідомила лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру МОЗ України Лариса Калінер, серед інфікованих 22 дітей та 18 дорослих. Найбільше хворих – в Полонському, Деражнянському, Старосинявському та Волочиському районах. Буквально вчора була сводка в Мінздрав. Ми вже маємо 242 захворілих на кір. З них 107 дорослих і 135 дітей. Іде підйом. В першому кварталі цього року, тобто січень-березень, в нас зареєстровано 149 випадків кору. За цей же період минулого року було 0 випадків. Як пояснила Лариса Калінер, кір спалахує з періодичністю у 5-6 років. Попередній на Хмельниччині зафіксований у 2012 році і тривав майже 2 роки. Полегшити перебіг захворювання може вакцинація. Наразі в області ін'єкцій вистачає, каже епідеміолог Департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації Олександр Мирний. Є 8 тисяч доз. За словами посадовця, сьогодні в Україну надійшла нова партія вакцини – це 800 тисяч доз. Наступного тижня їх розподілять по областях. Безкоштовно обстежували родимки сьогодні в управлінні охорони здоров'я Хмельницької міської ради. Акція відбулася в рамках Дня діагностики меланоми. За словами начальника управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Бориса Ткача, в установі такий захід відбувся вперше. Подробиці далі в сюжеті. На годиннику 9:30 у коридорі міського управління охорони здоров'я зібралось понад 20 людей. Серед них Людмила. Каже, про акцію дізналась від доньки. Бачу, що у мене щось появилося, якісь інородні тіла на тілі, і я прийшла, хочу знати, що це таке. Аби не стати пацієнтом онкодиспансеру, треба вчасно звертатись до медиків, якщо родинка здалась підозрілою, пояснює лікар-онколог Вадим Бойко. Родинка має бути правильної форми. Тобто, чи вона кругла, чи овальна, ну, вона має бути правильної форми. Якщо її форма змінюється, це перша ознака того, що треба звернутися до лікаря. Якщо вона починає змінювати колір, вона була звичайна коричнева, там, чи темніша, чи світліша, це великої ролі не грає. Ну, в ній почали з'являтися якісь нові вкраплення. Чи вона почала змінювати колір? Теж треба звернутися до лікаря. На меланому хворіють незалежно від віку та статі, аналізує Вадим Бойко. Я не можу сказати, що вона займає великий відсоток. Тобто це в середньому 5-7% зі всіх новотворень на шкірі, але вона з кожним роком її кількість збільшується. І по всіх статистичних даних до 2025 року вона збільшиться на приблизно 20-25%. Перевірити родимки краяни можуть у районних та міських лікарнях. Сьогодні ж у рамках Дня діагностики меланоми в приміщенні міського управління охорони здоров'я родимки перевіряли вперше, розповідає його очільник Борис Ткач, щоб, каже, популяризувати знання про небезпеку меланоми. Меланома – це високозлоякісна пухлина, яка може давати і метастази в різні органи, і в головний мозок, і в легені, і в нирки. І це може закінчитись дуже так нехорошим результатом. Консультуватись потрібно і треба, щоб бути настороженими. Крім того, бажано людям уникати таких, в кого є багато родимок, прямого сонячного світла, тому що якраз під дією сонячного світла йде от перетворення меланоми. За словами завідувача хірургічним відділенням номер 1 обласного онкодиспансеру Ігоря Дробнера, від початку 2018 року на Хмельниччині діагноз меланома поставили 17 жителям області. Стільки ж хворих було зареєстровано в аналогічний період минулого року. Загалом на обліку в обласному онкологічному диспансері наразі перебуває 712 хворих. Дарина Денисенко, Володимир Паламар. Новини Поділля Центр.
Гроші на обладнання для Хмельницької обласної дитячої лікарні збирають волонтери Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця». Акції на допомогу українським медичним закладам благодійники організовують 13-й рік поспіль, розповідає її координаторка на Хмельниччині Наталія Шмурікова. Цьогоріч для обласної дитячої лікарні планують закупити апарат для ранньої діагностики слуху. Його вартість – 250 тисяч гривень. Хмельничанка Катерина – мама 7-річної дівчинки з вадами слуху. Розповідає про те, що дитина не чує, запідозрила на першому місяці життя дитини. Дівчинку обстежили місцеві лікарі. Діагноз встановили столичні медики. В Києві сказали, що таки справді не чує. Поставили діагноз тугоухість третього ступеня. Не чує вона і досі. Реабілітація триває досі, ми там займаємось активно. Я вивчаю жестову мову, щоб була можливість спілкуватися з дитиною. Нині в області на обліку перебуває понад 500 дітей з вадами слуху, каже головний педіатр Департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації Лариса Добровольська. Ще 150 маленьких краян потребують слухопротезування. Статистика також невтішна по захворюванню дітей з органами слуху. У нас збільшуються дітей, які мають приглуховатість або тугоухість, або діти, які взагалі не чуючи. Ця кількість могла би бути меншою, каже отоларинголог обласної дитячої лікарні Герман Брухнов. Якби захворювання вчасно діагностували. Щороку за допомогою дитячих отоларингологів в області звертається 4 тисячі пацієнтів. Наразі в обласній дитячій лікарні немає повноцінного лор-відділення. Із профільного обладнання тільки акустичний апарат. За допомогою цього апарату можна визначити патологію середнього вуха, перевірити прохідність, починаючи від барабанної перетинки до продовгостого мозку. Навіть деякі пухлинні процеси ми можемо запідозрити. Сучасний апарат для ранньої діагностики слуху в обласну дитячу лікарню планують закупити волонтери Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця», каже координаторка акції на Хмельниччині Наталя Шмурікова. Вартість такого апарату становить 250 тисяч гривень. Для Хмельницької області цілком доступні кошти. Якщо кожна людина по одній гривні, хтось більше кине в скриньку, ми можемо такі кошти назбирати і такі апарати для нашої Хмельницької обласної дитячої лікарні придбати. Долучитись до збору грошей можуть усі охочі, каже Наталя Шмурікова. У неділю, 22 квітня, волонтери благодійного фонду «Серце до серця» із скриньками вийдуть на вулиці Хмельницького. За зібрані тут кошти і придбають обладнання для обласної дитячої лікарні. Тетяна Пресикар, Віктор Кривий, Олександр Горішевський та Володимир Паламар. Новини Поділля Центр. Туристичний сезон сьогодні відкривають у Кам'янці-Подільському. Він ювілейний, 10-й за ліком. Цього року він називається «Кам'янець магічний». Про це нам повідомила директор департаменту гуманітарної політики міської ради Альона Кузема. Основними трендами туристичного сезону в Кам'янці-Подільському у 2018 році буде презентація гастрономічного туристичного продукту «Смачна карта Кам'янця-Подільського». Ми узагальнимо і презентуємо на 2018 рік дитячий туризм. Майстер-класи, історичні квести, розважальні квести, козацькі квести, забави, вечірні екскурсії, розважальні заходи для дітей. Все це буде запрезентовано вперше. Розваги та квести у місті відбуватимуться впродовж 3 днів. Докладніше з програмою заходів можна ознайомитися на офіційному сайті Кам'янець-Подільської мерії, повідомила Альона Кузема. І до новин спорту. Відкритий всеукраїнський турнір із вільної боротьби годину тому розпочався в обласному центрі фізичного виховання учнівської молоді, повідомляє старший інструктор методист закладу Романія Гават. До участі запросили юнаків 2006 року народження та молодших, і дівчат 2004 року та молодших. Прибули на турнір спортсмени з України, Польщі та Молдови. Змагаються борці за призи колишнього вихованця Хмельницького центру, заслуженого майстра спорту з вільної боротьби Павла Олійника. Він – підопічний заслуженого тренера України Миколи Тарадая. Сам спортсмен на турнір у Хмельницький не приїхав, наразі він готується до чемпіонату Європи. Учасники ж змагатимуться сьогодні до вечора і завтра продовжать сутички. Це всі новини на цю годину. Побачимось!